Беркут готовий по обличчям, по глазам, по жестам беркутівців, які стояли з щитами. Ми побачили, що вони були готові пропустити групу велику чорнобильців. Ну, одні говорять, що нас було 2000. Я не міг посчитати їх, тому що колона сильно розтягнулася, скільки було. Готові пропустити. Тоді бачив, вмішалися СБУ, полковник, який там курірує всі ці питання, і генерал там далі трошки СБУ стояв. І вони сказали, що нам треба відійти от цієї колони, яка коло Верховної Ради стоїть з щитами. І повели нас обратно сюди, до дому офіцерів. Там теж була шеренга міліції Беркута. І нам запропонували, що пропустять тільки 4 осіб. І коли вони розступилися, люди почали невдоволення, що це 4. В нас усіх на руках рішення судів, що це для 4. І люди почали наполягати сюди. Мої намагання людей зупинити, намагання батюшки ні до чого не привели. Нас разом з чоловіком 50 затолкнули просто туди. І тут Беркут вистроїв декілька, 5 шеренг вистроїв. Далі вже слідчих вже не змогли затолкнути, бо що 5 шеренг вже не візьмеш. І так ми дійшли аж до Верховної Ради самої. І коли підійшли туди, з автобусів почали вибігати беркутівці і теж декілька рядів робити. Ми хотіли зустрітися з головою Верховної Ради. Нам знову запропонували, що 2-3 чоловіка туди піде. Ми цю пропозицію відкинули, нехай хоч ці 50 підуть, якщо не ті 2000, то хоч ці 50. Вони нашу пропозицію, і тут їде Чечетов, ми зупиняємо Чечетова, виховну роботу трошки ще роз'яснюємо йому, що так не можна робити. Потім йде депутат Олійник, ми йому роз'яснюємо, юристу знаменитому, що ось цього рішення судів європейського, ось такі. І що ви робите в бюджеті, ні копійки на це. Ви не маєте права не виконувати рішення європейських судів, наших судів. Потім Колісниченко виходить. Ми знову змушені були виховну роботу проводити, роз'ясняти і так далі. Останніх депутатів з опозиції ми теж зустріли, правда, більш спокійно виховну роботу розказували. Хоча вони нам підтвердили, що вони вже занесли наші вимоги в Верховну Раду і положили на столи. Ми перезвонили, дійсно, підтвердження було, що наші вимоги вже лежать у Верховній Раді. До обіду ми не зайшли, а після обіду наша група в голові з Наталією Євгенією Целувальникою, Бордовським, остальних, зайшли тоді в Верховну Раду. І там даже брифінг зробили. Тобто тактика, коли протестуючі ідуть по зебрі, вона дає результат 100%. Тому прошу всіх, кого обідали, спокійно пишіть заявку і спокійно ходіть по зебрі. Ви зустрінете любого депутата, любого голову Верховної Ради, прем'єр-міністра і навіть президента. На зебрі, згідно правил дорожнього руху, група людей старша мерседеса, старше 5 мерседесів, старше 1000 мерседесів, навіть одна людина старше. Будь ласка, почуйте мене. Речь сейчас идет о том, что в любом случае любой протест, который осуществляется, даже если он небольшой, даже если он локальный, даже если в нем не принимает огромное количество народа, и если он не пробивает стены, не пробивает двери, в любом случае в нем есть своя безусловная ценность. Помимо волеизъявления народа, и это ровно то, что происходило, это еще и возможность все-таки донести, все-таки достучаться, пусть частично, пусть это будет медленно и капля за каплей, но это в любом случае происходит и это действует. Именно поэтому, скажем, тот же ГРМ, организации, члены ГРМ принимали участие в блокировке Верховной Рады, они шли с другими заявлениями, с другими лозунгами, но они все равно шли. В любом случае, любая возможность донести свои слова до власть имущих или те, кто представляют себя теми, кто выступает от имени народа, и при этом не защищает его интересы. Любая такая возможность – это все равно возможность. И если она существует, то значит нужно идти до конца. Дякую за підтримку. В чому? Людей прийшло більше, ніж ми чекали. І вважаємо, що спільне телебачення, тому що ми на останніх каналах після того
Нам вже дали всі канали, навіть міжнародні. Нас показали і в США, і в Германії. Але перед цим, перед акцією, тільки спільне телебачення нас дало можливість. Тобто у нас не було можливості до людей дійти, крім спільного телебачення. А вже потім і п'ятий, і перший, і Рада, всі нас показали. Після того, як ми пройшли кордон Беркута, як зупинили машину одну, другу, третю, і з цими високими чиновниками мали особисте спілкування. Тому дякую спільному телебаченню. Вам дуже дякую. Нам приємно бачити вас у нас в студії. Думаю, що ми обов'язково ще з вами зустрінемося. Ось, велике вам спасибі. Просимо вас, не зупиняйтесь, будь ласка, на досягнутому. Дякую за ефір. Так, ребята, мы в общем в эфире, вы видите, как на смену одного гостя приходит другой, причем совершенно замечательно. Так, к вопросу о том, что спільнобачення говорит только о гражданских организациях, никоим образом не говорит о политических объединениях или политических направленностях, существующих на Майдані, но на самом деле это не так. Я передаю слово Тимі. Шановні глядачі, у нас в студії людина, яку ви всі безперечно знаєте, це Анатолій Гриценко. Пане Анатолій, зараз в інтернеті дуже багато інформації про можливості штурму і всі посилаються на вас. Розкажіть, будь ласка, яка ймовірність, що чекати, до чого готуватись, і якщо би це навіть не було цієї ночі, які перспективи на найближче майбутнє? Насправді, першим закликав до зміцнення барикади Майдану комендант Андрій Поробій. Я також отримав інформацію від одного з офіцерів правоохоронних органів про те, що готується, є такий план під соусом судового рішення, яке забороняє проведення акції десь там аж до 8 березня. Після того, як міністр юстиції Лукаш зробила сьогодні заяву, що уряд має право застосовувати силу до мирних демонстрантів в певних випадках. Очевидно, це ланцюги, значить, в одному напрямі. І є така інформація, що готується застосування спецпідрозділів «Беркут», внутрішніх військ і «Альфа» для, як вони кажуть, зачищення Майдану. Коли це буде? Вночі, зранку чи наступної ночі, я не знаю, але отримав таку інформацію, я зразу її довів до тих людей, які відповідають за організацію оборони. І сам прийшов сюди, і так само прийшли наші люди для того, щоб допомогти в цьому. В тому числі військові, офіцери, генерали, ми повинні бути тут. Тому поки немає остаточного підтвердження того, що цього не буде, ми тут. Яким чином ми, скажімо, прості учасники Майдану, можемо до цього готуватися? Які дії очікуються, як на ваш погляд? Чи це буде просто витіснення, чи це знову ж таки буде те жахливе побиття, яке ми бачили минулого разу? Ну, я не хотів би, щоб ми зараз накручували одне одного, але ключове тут в умовах, коли мирний протест, конституційний протест, люди не озброєні, це кількість людей і їх мотивація. Я говорив з першого дня Майдану, коли на Майдані знаходиться 10 тисяч людей і більше, ніякий Беркут не піде. Коли на Майдані залишається кількасот, як це було 30 листопада, тоді можуть знести. Тому дуже добре, що прийшло дуже багато киян зараз тут, і старшого віку, і молодь. І це запорука того, що буде спокійно. Я бачу вже зараз деякі повідомлення Міністерства внутрішніх справ. Очевидно, це певна реакція на те, що побачили, що вже є люди. Крім того, деякі зарубіжні посли зробили заяви попередження про неприпустимість застосування сили. Крім того, ми знаємо, що буквально зараз в прямому ефірі йдуть слухання в Сенаті в американському. Я думаю, ці всі разом фактори мотивації наших людей, найперше, плюс позиція тверда наших партнерів, вона змушує зупинити навіть ті плани, які в когось в хворій голові народилися.
Мы по этому поводу хотим сказать, что сегодня всю ночь, в принципе, мы круглосуточно находимся здесь, но те из ребят, которые не будут спать, будут находиться возле камер. Неизвестно, чего будет происходить этой ночью. Надеемся, что все пройдет благополучно. Но при этом мы остаемся здесь, будем информировать вас. Ну а вы, по возможности, если возникнет сложная ситуация, будьте на связи так, чтобы подключить остальных рядом, так же, как это было накануне. Ну, я хочу ще раз сказати, що тут і видимо, і невидимо є дуже багато військових, серйозних людей, які також представляють своє плече. І в тому числі тих людей, з якими я служив, в званнях полковників, генералів, майорів, підполковників. Тобто люди, вони зараз насамперед громадяни, але люди з досвідом. Це перше. Друге, так само, крім мене, є багато депутатів, я бачив, які готові в межах своїх більших можливостей, передбачених законом, хоча він не дотримується, тим не менше. Мають можливість зупиняти якісь безчинства, якщо такі будуть виникати. Крім того, є люди, яких взагалі не бачать. Це також було організовано з першого дня Майдану. Офіцери розвідки, які виявляють провокаторів, якщо такі з'являються на Майдані всередині. Це невидима, але дуже важлива справа. Пане Толі, дякую вам. Ще декілька запитань, які цікавлять наших глядачів. Будь ласка. Стосовно другого антимайдану, або як його зараз називають організатори, площа єднання. Скажіть, будь ласка, що це є на ваш погляд? Чи це є просто дзеркальне відображення Майдану? Чи це якась якісно нова технологія, яку застосовує влада? Ми бачимо, що контингент людей, представлених там, якісно відрізняється від тих, хто були минулого разу. Цього разу це люди, які не бояться камери, які здатні вести діалог, які декларують якісь свої відкриті позиції, правильні чи хибні, це інше питання. Що це таке? Це нова технологія, на ваш погляд? Що можна сподіватися? Ну, перше, на відміну від Майдану, на якому зараз ми ведемо прямий ефір, то не щире. Тому що коли тут відбувається Майдан, то влада до нього ставиться вороже. Немає в цьому сумніву. Більше того, застосовує силу. Але там, от давайте спробуємо ми, завтра, чи післязавтра, чи в будь-який інший день, що прийшли кілька тисяч людей під охороною міліції, тут, туди, де загрожено все і так далі. Ну також не буде, правда? Тобто, значить, це проєкт влади, а це значить нещиро. Це не громадянський проєкт, це не від душі, не від поклику, це найперше. Друге, справді, змінюється контингент. Я бачу більше молоді, більше студентів. Їм було соромно, коли перші антимайдановці виходили до камери і не могли зв'язати два слова. Не розуміли, для чого вони, власне, туди прийшли. Дехто говорив, що вони за європейську інтеграцію, переплутавши. Люди проплачені або бюджетники, яких просто змусили, дають певні премії і так далі. Я думаю, що та нещирість, вона всім зрозуміла. Найперше самим учасникам. Але з іншого боку, я вам скажу так, ще починаючи з 2004 року, коли почали такі технології застосовувати для зганяння, вибачте, як худобу на отакі майдани штучної підтримки, то ми тоді навіть говорили, нехай вони побільше людей таким чином звозять. Вони найперше будуть під примусом відчувати бажання робити щось навпаки, в тому числі під час голосування, тому я нічого особливого там не бачу. Єдине, це знову питання безпеки, щоб два майдани один на воду не пішли. Пан Анатолий, вопрос по поводу, вот сейчас очень много говорится о взаимодействии или невзаимодействии, да, гражданских Майдана и политиков. Идет определенный вариант противопоставления, значит, раздаются возгласы про агентов Банковой, провокаторов и так далее. То есть любая критика в сторону там, действий оппозиции со стороны гражданских воспринимается как вызов. С той стороны как бы как-то разговаривают, но разговаривают сложно. То есть идет ли процесс, на ваш взгляд, взаимодействия? Не идет. С какими сложностями сталкиваемся в этом процессе? Необходим ли он? Ваша оценка. Ну, давайте повернемся до витоків. З чого почався і з кого почався цей Майдан? Це не були політичні партії. Це були громадські діячі, це були окремі громадяни активні. Це були журналісти, які тоді під дощем зібралися біля стели тут поряд з нами і почали свій протест проти рішення уряду розвернутися від Європи кудись в іншому напрямі. Потім до них підійшли політики, і якщо ми зараз піднімемо той прямий ефір, то побачимо, що політики переконували, давайте розійдемося до ранку, а зранку зберемося, бо тут небезпечно і так далі. Всі говорили це. А вони не послухали. Вони сказали, ні, ми будемо стояти. Домагатися виконання наших цілей.
Тому перше – це почало громадянське суспільство. Я вважаю, що оця першість мала бути далі домінуючою лінією. Коли я пропонував ще за 3 тижні до створення Ради Майдану такий крок, його підтримали тоді 3 лідери фракції, я запропонував своє бачення списку. В ньому домінуючу роль відігравали саме громадські діячі. На відміну від нинішніх 18 депутатів, я пропонував тільки 6 обраних депутатів, які зобов'язані представляти інтереси громадян. Тому, на мій погляд, тут є простір для покращення, для того, щоб чути одне одного. У мене немає проблеми спілкування з лідерами громадських організацій, ті, які є ефективні. Вони теж не всі ефективні, давайте будемо чесними. Як політики бувають різними, так само і тут. Тому що якщо ми піднімемо статистику Міністерства юстиції, у нас близько 50 тисяч громадських організацій. Я з них, думаю, 80% мертвих, просто статути лежать. А є ті, які організувалися вже тут. Що вражає, позитивно вражає, я це постійно говорив з трибуни вночі, бо в день мене нема доступу. На Майдані немає проблем. На Майдані є завдання, які треба вирішувати. От ви не ходили до бюджету, напевно, державного, для того, щоб створити цю студію. Да? Ви вирішили, ви її створили. Є намет айтішників, які побачили, що під час нічної охорони декому бажано вийти в Фейсбук чи написати листа, чи по скайпу поспілкуватися з дівчиною, яку давно не бачив. Вони нікого не просили, організували Wi-Fi. Є люди, які постачають бензин або дрова. Вони не формулюють, що є проблема. Вони говорять, є завдання знайти дрова, вони їх знаходять. Оце найбільше, що є позитивним. Тому що зараз на Майдані і вдень, і вночі найбільш безпечно. Ніде в іншому місці нашої великої країни немає такої безпечної території. Без міліції, прокуратури, без СБУ. Тут самоорганізація без всяких виборів, сільських, селищних, міських рад, міських голів краще, ніж ті органи, які отримують зарплату за рахунок наших податків. Тобто це зразок, насправді, зародження абсолютно іншої спільноти, яка може бути зразком не тільки для України, для дуже багатьох континентів, я не боюсь цього слова. Тому співпрацювати, безумовно, треба. Якщо в когось не вистачає клепки або є страх спілкування, то це його проблеми чи її проблеми, вибачте. Я вважаю, що треба одному руку простягнути і йти разом, тому що по-іншому не буде. Пане Анатолій, продовження того, що ви сказали, на ваш погляд, тут зараз ми спостерігаємо інтенсивний рух стосовно формування територіальних громад. Про це дуже часто говорять, різні групи говорять, різні принципи декларують. На ваш погляд, чи це є шлях вирішення тих глобальних проблем, перед якими стоїть Україна? Ви знаєте, я ще коли ходив, невдало, правда, на президентські вибори у 2009 році, то тоді стало питання про те, що нам треба децентралізувати владу, передати оті величезні повноваження, які в Києві, за які шалено борються на всіх виборах, на місцевий рівень, саме на рівень місцевого самоврядування. І не просто повноваження, а разом з ресурсами і пропонував механізми. Те, про що говорите ви, це відчуття тієї самої ідеї, того самого бажання, усвідомлене людьми. Вони розуміють, що вони там, де вони живуть, там, де їх інтереси представлені і мають бути забезпечені, от там повинні бути і ресурси, і повноваження для того, щоб все це робити. Тому це абсолютно нормальний шлях. Ми можемо подивитися на сусідню Польщу, на інші країни, де децентралізована влада, і там немає такої шаленої боротьби за пост президента. Тому що, насправді, якщо ми далі потім підемо в наших роздумах, то я вам скажу так, беремо будь-який населений пункт, не знаю, Звенигородка, Черкаської області, районний центр. Чому міська рада чи міський голова повинен їздити в Київ, погоджувати план ремонту школи? Погоджувати з ким? З чиновником, який в Києві, ніколи не був в Звенигородці, який сидить і бере собі відкати, або там якісь інші здобутки і так далі. Він ніколи не бачив, чому це він повинен робити. Ясно, що треба делегувати, тому коли люди є готові взяти на себе певні повноваження і розрулити їх ефективніше, ніж хтось інший, я тільки аплодую цьому. Ми стикнулися з однією цікавою ініціативою, вона ще в такому, скажімо, початковому стані, але вже поголос певний пішов. Стосовно формування територіальної громади Майдану, тобто ті люди, які зараз проживають на Майдані Незалежності, окремі групи виступили з ініціативою сформувати таку територіальну громаду. А кияни не образяться, ні? Я не знаю, ні. Але от... Якщо потім піде розміряти землю, нарізати паї, то я боюсь. Все-таки це історична, центральна, така, що належить всій країні частина міста. Я б не влаштовував, вибачте, цирку от такого плану, якщо якось образив, я зразу вибачаюсь. Але треба, прораховувати наступні кроки.
Бо якщо потім побудують паркани, хтось там город собі зробить, хтось козу буде вирощувати і так далі, тоді це буде маразм. Я так вони хочу. Ну от, кстати, к вопросу о козе. Сейчас ще возникають несколько ідей по поводу переформатування Майдана. Поскольку понятно, что как бы сходу не удалось, поскольку в начале Майдан возник как стихийное, абсолютно стихийное как бы гражданское волеизъявление, а потом перерос в политическое заявление, они постоянно звучат со сцены. Значит, на нынешнем этапе мы понимаем, что процесс отстаивания вот той позиции, которую заявил Майдан, оно переходит в затяжную фазу. Затяжная фаза означает что? Что Майдан будет стоять до 15-го года, как нас тут вот заверяют товарищи со сцены. Либо есть какие-то другие варианты, потому что возникает вопрос о переформатировании создания нового пространства Майдана, как, скажем, блокпоста демократических ценностей и так далее. Якби ви почитали мої пости у Фейсбуці, я це робив ще до Нового року, я пропонував саме це. Є об'єктивні причини для того, щоб переформатувати Майдан. І я би це зробив. Єдине питання, що це має прийняти рішення Рада Майдану. Це єдиний, ну, більш-менш легітимний орган, який тут був обраний, при всій умовності цього обрання. Я пропонував і публічно це говорив, оскільки зараз зібралося більше людей, оскільки є відчуття небезпеки. Якби зараз була така пересічна ніч, тут було б людей в 10 разів менше. Залишається на цій дуже мало. От перед сценою десь 100, навіть менше людей. Решта відпочивають, розкидані по дуже великій площі. Для киян є певні незручності. Я би, якби мене хто питав, я сказав би так, от в межах Майдану Незалежності якраз і організувати цей форпост, назвали його блокпост, я б розділив його на дві частини. За сценою технологічний, штабний, логістичний блок, намети, відпочинок людей, охорона і так далі. На основі ротації максимум до 1000 людей, більше не треба. На постійній основі, решта нехай відпочивають, не мучаються тут довго. А от тут, де ми знаходимося, аж до стели, такий інформаційний, спілкувальний, освітній і інший блок. Є намети, де працюють журналісти. Можна поставити екрани, де проводити якісь навчання. Просто збирати людей. В будь-який день, коли ми хочемо зібрати, тут є місце десь для 15 тисяч мінімум людей. Якщо прийде 100 тисяч або півмільйона, вони все одно заповнять весь Хрещатик і весь Майдан буде стояти аж туди на пагорбах до Жовтневого палацу. Хто мав би прийняти таке рішення? Потім Рада Майдану. Вона його ще не прийняла. Ну, я не є членом Ради, але моя ця пропозиція твердою. Тому що якщо підемо туди далі по Хрещатику, аж до Богдана Хмельницького, то насправді там наметів, мабуть, з півсотні і людей з півсотні. І вони не захищені ніким, там немає барикад. Тому навіщо і під загрозу ставити, і знеживлювати фактично частину міста? Получається, не стратегічно, не тактично, по суті, в качестві захисних сооружений, ця штука не сильно працює, вона все одно сильна кількістю людей, а вони приходять ззовні. Це правда, з одного боку. З іншого боку, ці укріплення, які тут зроблені, вони все-таки показали свою міцність. Да. Тому що в ніч з 10 на 11 грудня, і ми тут з вами були і бачили, що стримали. Держали, тому що з трьох напрямів йшло мінімум по 1000 беркутів внутрішніх військ. Змогли стримати проти тренованих бійців, а за ними йшли МНСники, значить, з певними пилами там і так далі, підрубали ці баракади, нічого не вийшло. Тому ця частина захищена. А от тільки вийдемо за баракани, за главпочтамт, там далі люди вже не захищені. Чи варто їх там тримати? На мій погляд, не варто. Треба було б їх сюди, на цю частину. Повторюю, якби я приймав це рішення, я би таке прийняв. Ну, такі ж, в принципі, к этому вже починають приходити. Я думаю, що до цього прийдуть, просто втрачаємо час. Еще вопросы, это уже от наших телезрителей, спрашивают по поводу партии регионов. Как вы считаете, почему они до сих пор не разваливаются, почему так крепко держатся? Чем? Чем цементируют? Це партія, як вони самі кажуть, гривня за вхід і дві за вихід, да? Тобто туди тільки вступають, їх там уже десь 1,5 мільйона, з ними не знають, що робити. Бо це партія влади, до неї завжди вступають. Так само, як коли при владі була наша Україна, чи колись там СДПУО, чи НДП, чи Батьківщина, всі чохом пишуть заяви, бо хочуть тримати якісь посади чи якісь інші переваги. Вийти з неї страшно, тому що там є такі зарахування бекграунду президента, є таке відчуття, що можна отримати бітою по голові. Тому я колись говорив, причому говорив це в місті Герої Донецька, за ті всі речі, які були зроблені командою Януковича,
брутальне порушення Конституції, ламання всіх законів, партія регіонів повинна і буде розпущена. І повірте мені, ніхто з них не вийде на Майдан кричати, чому нас розігнали. Вони щасливо розійдуться, не буде жодного протесту. Вони будуть щасливі. А зараз вони, поки їхній президент, їхній прем'єр, їхні губернатори, їхні силовики, ну вони тихенько стоять в строю, хоча внутрі бурчать. Я знаю точно, що бурчать. І більше того скажу, вони бояться. Тому що я спілкуюся з депутатами-регіоналами, коли вони побачили Майдан, який приходив туди, бачать 15 тисяч людей навколо, непроплачених, очі горять, кричать банду геть, вони подумали так, а чому ми тримаємо Азарова? Нам цей уряд самим не подобається, з іншого боку, каже, ну Азаров закрився Біркутом. А в мене в окрузі всі знають, де я живу, де вчиться моя донька, де моя дача, де мій завод. Вони мені спалять, поламають. Що це я повинен підставляти свою шкуру заради них? Тобто такі розмови в них є, вони злякалися, це правда. Пане Анатолій, нас дивиться зараз багато людей, якусь пораду їм. Чи варто зараз приїжджати на Майдан? Чи це варто буде зробити пізніше? Як оцінювати дистанційно? Ми намагаємося максимально об'єктивно висвітлювати, але все одно цікавить ваша точка зору. Кінцевий споживач, глядач, йому цікаво почути, на ваш погляд, що вартує робити? Приїжджати, вступати в об'єднання громадян, вступати в громадську раду Майдану. Що робити? Як він може долучитися? Ну, вступати чи не вступати в об'єднання, в раду, тут я не буду радити. Це поклик кожного. Я нікуди не вступав, я тут. Мої друзі, колеги тут, мій син на автомайдані. Ми нікуди не вступали, ми просто як громадяни тут присутні. І більшість з тих людей, кого я знаю, вони приходять не заради того, щоб щось почути від когось зі сцени. Вони приходять, щоб побачити собі подібних, такої жупи крові людей, які поділяють ті самі цінності, відчути лікач. Це вже стало таким, знаєте, ну якесь покликанням кожної неділі, а тим більше зараз. Чи треба приїжджати буквально зараз? Я думаю, що та кількість людей, яка присутня на Майдані, навскидку десь 10 тисяч людей, може трохи менше. Плюс ті заходи, які були зроблені командою Парубія і інших хлопців, які відповідають за це. Плюс те концентричними кругами відслідковування руху правоохоронців, які організовано з першого дня автомайданом і іншими структурами. Я думаю, зараз цього достатньо. От, тому якщо хтось є вдома, в нього є свої плани, хай він себе відпочиває. Єдине, що мобільний телефон покласти поряд, і той, хто на Майдані, що він повідомив. Хто має можливість, десь там чергує чи працює, хай у нього за кадром іде ваше чи інше телебачення, він просто так боковим вухом відчуває, що там відбувається. Очень много вопросов вот у телезрителей по поводу того, как вы в целом оцениваете то, что будет происходить дальше. В привязке к 2015 году, в привязке к развитию политических событий, в привязке, возможно, к 2017 году. Да, перспективам соответствующим. Изменилась очень сильно как бы внутренняя составляющая гражданская. Это все прекрасно понимают. Я не знаю, изменилась ли политическая составляющая, оппозиционная, изменилось ли что-то там внутри. Как вы оцениваете новые политические силы, которые как бы возникают и, возможно, как бы выйдут в ближайшее время на политический уровень? 15 питань. Давайте я спробую. В цьому руслі. Деякі речі, можливо, я повторюсь, тому що ці позиції фіксував ще раніше. Ну, перший урок влада вже винесла для себе. Я хочу нагадати оті жахливі відео побиття людей 1 грудня, зв'язаних, лежачих. То було запущено не журналістами, то було запущено самою міліцією. Це були технічні зйомки міліції. Вони їх вкинули в YouTube, і вони думали, що вони залякають людей. А вийшло навпаки. Потім вони пішли, побили тут. Знову ще більше вийшло. Потім пішли наступом в ніч на 11 грудня. Ще більше. Врешті-врешт влада зрозуміла, чим більше вона проявляє грубу силу, неконтрольовану силу, тим більше виходить людей. Цього вони раніше не знали. Можливо, в когось зековська психологія, він розумів, що якщо побило, то треба стати в стойло. А народ не стає в стойло. Це перше. Влада винесла урок. Але цей самий урок, я сподіваюся, винесла і опозиція, яка стане наступною владою. Тому що Майдан – це не імпульс. Майдан, повірте мені, це набагато важливіше чиєгось президентства, мерства, спікерства, прем'єрства і так далі. Це буде постійно діючий механізм прямого впливу. Те, що називають пряма демократія. Да? Прямий вплив на всіх. На владу, на опозицію. Опозиція, мені здається, повинна винести уроки, завершивши час опозиції, на мерседесах, з охороною, фальшивою, схованою, непрозорою.
Таких Майдан відторгає, він їх не слухає, він їх не бачить. Тільки бачить опозиціонера, який йде і веде з собою камеру і прес-службу, все, до нього втрачається інтерес. Спілкуються щиро, з нормальними людьми. Тому це теж урок. Далі. Майдан просвічує всіх. Він просвічує самого себе, журналістів, громадських діячів, політичних діячів. І кожному дає свою ціну. Оце нормальний, це чесний, толковий, балаболка, пусте, зрадник, провокатор і так далі. І це те, що вже буде клеймом. По-іншому не буде. Багато хто після Майдану піде до гори. Згодом ми побачимо цих людей, не знаю, мерами, депутатами, міністрами, просто державними діячами. Хтось піде донизу, положиться на нуль. І таких побачимо. Навіть серед тих, хто зараз має певний рейтинг, який не мають інші. Тому що це процес, він не зупиниться. Якщо ми повернемося на 3 місяці назад, і ми з вами провели б цю розмову, ну, по-перше, ми б з вами тут не були, а по-друге, ніхто з нас, ну, давайте щиро зізнаємося, не повірив би, що таке може бути, правда? Ми думали, що після 2004 року, отого підйому, те розчарування і зневіра, воно вже нас подавило. Виявляється, ні. Виявляється, ні. Я сам говорив, що такі події, як Майдан, ну, трапляються не в кожному столітті. Да? Помилився, визнаю це. Ми побачили ще більший поклик людей. Причому не за партійні гроші, не під партійні прапори. Для того, щоб Майдан об'єднував, я сам першого дня виступав, бачив, що це було врешті-решт сприйнято не всіма, Бог з ним. Щоб тут були тільки 2 прапори – України і Європейського Союзу. Щоб не було жодного партійного прапора. Це було б правильно. Це було би правильно. Да? І тоді, щоб тут не було тих факторів, які розколюють. Тому що є, на жаль, такі речі, які розколюють, і коли спілкуюся, я бачу, що когось десь щось відштовхує. Певний акцент на певних історичних постатях. Зараз це менш важливо. Зараз важливо відстояти базові наші права, заради чого люди сюди вийшли. Якщо так ставитися один до одного, тоді Майдан буде супер успіхом. А успіхом він вже став. Незалежно від того, Азаров буде відправлений у відставку завтра чи через 3 місяці. Захарченко буде чи пізніше відправлений. Повірте мені, це вже менш важливо. Люди відчули свою силу. Вони знають, що якщо зараз влада десь грубо поступить, то вийде знову мільйон і буде ставити її на місце. І кожного разу буде ставити на місце рішучіше. Це відчула влада і в регіонах. Тому що хтось думає, що ті суди, де вони переслідують майданівців, це все безкарно. Так не проходить. Тому що майданівці знаходять, а де живе суддя? А де його батьки, а де його діти, а де його сусіди, а де його дача, а де прокурора отого корумпованого. І потім бачимо, ну давайте ж визнавати це, там спалили машину, там обляпали двері і так далі. Знайшли беркутівця, оцей бив, ага, а де його батьки, а де його родичі, а ви його виховали? А ну впливайте, бо буде проблема для вас. Якщо влада не буде виконувати функцію правопорядку і суду, на жаль, тоді буде правопорядок і суд виконувати суспільство. Іншого шляху немає. І суспільство має на це право, бо це Конституція передбачає захищати себе і свої права усіма доступними засобами. Все. Пане Анатолій, ще питання. Останнім часом ми все частіше чуємо про технології Шарпа. Ось. Скажіть, будь ласка, наскільки широко вони застосовуються зараз в Україні? Тому що я, як не спеціаліст, відкрив книжку, подивився, в мене склалося враження, що всі застосовуються. Там 198. Що саме, в яких проявах? В тих проявах, як проводити мирні революції і що для того використовувати. Від, скажімо, там бойкотування певних товаровиробників, які задіяні там у владних структурах, аж до погрози самоспалюванням і так далі. Тобто таке враження, що просто береться книжка і по книжці робиться. Чи це тільки ілюзія така? Я не знаю. Я присутній в інформаційних мережах, в соціальних мережах. Я бачу дуже багато різних креативних ідей. Я бачу людей, які самі об'єднуються, складають список продажних суддів, продажних прокурорів, беркутівців, які били, наводять докази. Я вважаю це правильно, тому що і я вже як політик, і людина, яка ходила на вибори, обіцяв люстрацію. Коли ми прийдемо до влади, значить треба буде певних людей вичистити, як це зробив Саакашвілі, миттєво, щоб не повилітали. А той, хто порушував закон, пішов під суд. Оця робота підготовча дуже корисна. Якщо є робота, де бачать, наприклад, депутат, який голосує всупереч тому, що хоче Майдан,
В цього депутата є підприємство, яке випускає певну продукцію. Люди закликають до бойкоту цієї продукції, я це підтримую. Значить, якщо він не розуміє слово, то нехай зрозуміє кишеню, яка стане меншою в обсязі, перестануть купувати. Такий бойкот, я розумію, це абсолютно правильно. Еще вопрос касательно того, что мы сейчас вернулись из Харькова. Действительно, становится понятно, что риторика здесь и риторика на Востоке, возможно, должна быть разной. Понятно, что там идет сумасшедшая промывка мозгов. Просто давление очень сильное, да? Люди зашорены. С людьми нужно разговаривать, причем разговаривать, в общем, на их языке, на языке их понимания. Как вы считаете, во-первых, идея стачки всеукраинской, да, как возможность поднять Восток, возможно, насколько это целесообразно, насколько может быть эффективно, как вы вообще оцениваете вот это соотнесение Запада и Востока? Два питання. Це питання страйк окремо і схід-захід. Ви знаєте, поділ по лінії схід-захід, я його бачу дещо по-іншому, не в мовному вимірі. Коли я говорю в Харкові українським, не розуміють. До речі, в Донецьк розуміють. Питання, що ти говориш? Можна сказати, на чистому русском языке також вони не хочуть чути. А можна сказати українською, де будуть аплодувати. Тому питання смислу інше. Насправді, от люди, які вийшли сюди, повторюю, 21 листопада, вони вийшли обурені, насамперед це була молодь. Обурені рішенням уряду, який до того розказував дуже переконливо, що ми йдемо в Європу, а потім сказав, ні, ми не підемо. Так от, я переконаний, що молодь спроможна дуже швидко об'єднати і Схід, і Захід. Тому що молодь у Львові і молодь у Луганську не дуже сильно відрізняється. Вони по суті своїй, будучи вже в всіх цих соціальних мережах і маючи доступ до інформації, вони дуже сильно відрізняються від своїх батьків, які дуже довго жили при Савки, да? За залізним муром. Да? І тому немає великої різниці між студентом, який навчається, кажу, в Луганську, чи в Таврійському університеті в Сімферополі, чи десь в Івано-Франківську. Чи... От на це надія, це перше. Друге, все-таки я більш позитивно дивлюсь на Харків, якщо ми говорили про Харків. Ну це студентська столиця насправді, там студентів більше, ніж в Києві. Так, Харків зараз придушений. Придушений тою владою, да, яка має певне бандитське минуле і так далі. Придушений відсутністю потужної опозиції там, теж із зрозумілих причин. Психологічно трошки придушений тим, що поряд сидить один із політв'язнів Юлія Тимошенка. Навколо цього процеси певні розвиваються. Злиднями придушений, тому що люди науки, які там завжди були, люди освіти, вони не шануються в суспільстві, принаймні в матеріальному вимірі. Але я думаю, що... вирішуючи або пропонуючи рішення, які будуть універсальними для всіх, а такі є, можна об'єднувати, тому що, наприклад, до недавнього часу, зараз трошки змінилася ситуація, не було у Львові води, і в Судаку води, і в Кіровограді там нема води, і так далі. Тобто проблема доступності води об'єднує. Нема робочої місця і там, це об'єднує. Да? Дороги паршиві і там, це об'єднує. Медицина недоступна і там, і не тільки старшого віку, а всім практично. Да? Тобто, якщо вирішувати ці питання, не загострювати протиріччя, усвідомити раз і назавжди, що Україна багата своєю різноманітністю. І, мабуть, на протязі нашого життя, можливо, ще й вашого, ви трошки молодші, не буде, треба просто усвідомити, не буде стояти пам'ятник Бандери у Донецьку, і не буде стояти пам'ятник, не знаю, там, Екатерині II, там, у Львові чи ще десь. От якщо ми це усвідомили, і на цьому не зациклюємося. Не назад повертаємося, а вперед. От рух вперед він об'єднає. А далі діти по-іншому прочитають історію, зрозуміють. Тому що якщо зараз, допустимо, брати і шугати тих людей, яким там 70, 80, вік, допустимо, моєї мами, тата вже немає і так далі, які прожили певний час тоді, їм важко взяти і перекреслити своє життя. Хтось навіть плакав, навіть в моєму будинку тут в Голосеєво підходила бабуся, як же вони унічтожили пам'ятник Леніну, да? Я же з дитинства училась, там, що це Ленін, і він у мене висить і так далі, от Ленін, вона молиться. Вона вже чула після того, що Ленін відповідальний за дуже багато смертей, відповідальний за дуже багато тих речей, про знищення там святинь, храмів, вбиття священників і так далі. Вона цього просто не хоче сприймати. Нехай, мабуть, вже нам...
в мірі ной піде, не треба її ламати до кінця. Тому не загострювати на болючих питаннях, а рухатися вперед, все вийде. Пане Анатолій, це вже, мабуть, останнє питання. Так, Польща, коли робила свій європейський вибір, там була досить популярною така спекулятивна теза «забери в бабусі паспорт». Молодь казала, що оскільки нам жити в цій країні, то нам має належати це таке визначальне право голосу, щоб не старша людина, яка звикла до старих цінностей, робила вибір, а щоб робила молодь. Як ви ставитеся до такого вислову? А ви не бачите? В мірі ной піде загострювати на болючих питаннях, а рух... отношений с нами, что они же...